Впродовж 2 днів учасники форуму співпрацюватимуть з зовнішніми та внутрішніми інвесторами України. Організатори кажуть, у результаті такого підходу народжуються нові спільні проекти. Компанія ДТЕК місті з китайською компанією буде строїти 3-ю по мощності сонячну електростанцію в Нікопольському районі, а в феврале наступного року ця електростанція вже заработає, зараз будівництво в самому розгарі. На прошлому економічному форумі було об'явлено у початку будівництва біогазової станції на стічних водах Дніпроводоканалу в Дніпровському районі. Сейчас это строительство в самом разгаре, в феврале-марте следующего года эта биогазовая станция, первая подобная в Европе, уже заработает. Цьогорічна кількість учасників збільшилася, відмічають організатори форуму. Наприклад, чеська делегація нараховує 46 осіб з 27 підприємств. Ця держава давно сприймає Україну як свого традиційного торгово-економічного партнера. Понад 200 компаній мають тут свої представництва. А взаємний товарообіг на сьогодні сягає близько 2 мільярдів євро в рік. Вашу область ми сприймаємо як індивідуальне серце України. Саме тому ми бачимо тут широкі можливості для наших компаній і в сфері важкої промисловості, енергетики, машинобудівної промисловості, а також у сфері охорони довкілля. Вигідними для співробітництва Україну та, зокрема, Дніпропетровський регіон вбачають не лише окремі держави. Представники Євросоюзу спільно з нашими бізнесменами реалізують амбіційну торговельну угоду. Її мета – поступове наближення і повне залучення України до єдиного економічного простору ЄС. Щойно угоду буде реалізовано, буде створено таку ситуацію, коли українські компанії, українські підприємства будуть у змозі абсолютно без жодних перешкод здійснювати торговельні заходи, інвестувати в Європейський Союз. І тому надзвичайно важливо для Європейського Союзу забезпечити те, що як в Україні, так і в цьому винятково важливому промисловому Дніпропетровському регіоні іноземні інвестори знаходили відповідні умови. Представники європейського бізнесу впевнені, активні дискусії на цьому форумі дадуть старт ще кількох інвестиційних процесів, результатом яких стане процвітання Дніпропетровського регіону. Станіслав Пивонос, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.